Україною прокотилася хвиля звернень до учасників президентських перегонів від опозиційних сил. Люди просять, щоб вони зняли свої кандидатури на користь Юрія Бойка. В чому сенс? Про це в наступному матеріалі з Одещини. Політактив опозиційної платформи «За життя» побував в усіх куточках Одещини. Під час зустрічі найчастіше люди запитували, чому немає єдиного кандидата від опозиції. Соцопитування свідчать, що лише Юрій Бойко має справді високі шанси на перемогу. Все люди прекрасно розуміють, що голосує за уважаємих кандидатів Євгенія Мураєва і Олександра Вілкула, фактично ці голоси забираються у Юрія Бойка, а значить шанси на попадання во второй тур діючого президента становиться вище. Тому люди просять, щоб інші опозиційні кандидати відкинули політичні протиріччя та зняли свої кандидатури з перегонів. Тим самим вони переформатують нинішню електоральну картину. Я вважаю, якщо буде такий посил, що опозиційні сили об'єднались для того, щоб побідити в цій передвиборній гонці і зібрались для того, щоб потім воз'єднити країну і возродити її. В опозиційній платформі «За життя» підтримали звернення людей, наголосивши, вирішальне значення, зрештою, може мати сам факт такого об'єднання. Це буде шаг, який дійсно оцінять избиратели. Це буде шаг дійсно государственних деятелей. Шаг, який може реально вернути в Україну мир, територіальну цілісність, благополуччя, розвиття не на словах, не в лозунгах, а на ділі. Аналогічні звернення до політиків направили жителі не лише Одещини, а й інших регіонів країни. До речі, саме сьогодні останній день, коли можна офіційно зняти свою кандидатуру, оскільки вже завтра почнуть затверджувати виборчі бюлетені. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці, телеканал Інтер, Одеса.